профорієнтація для молоді. Цим я можу допомогти своєму місту і всій Україні. Миколаїв Електротранс підтримав студентів профтеху. Модульний ЦНАП у Вознесенську. Які адмінпослуги зможуть отримати містяни? Водопостачання та скорочення посадовців. Все, що ми запланували, все так і йде. Розберемо основні меседжі з брифінгу міського голови Миколаєва. Четвер, 23 травня, і у нас для вас є новини. Для вас працює Сергій Мельников. Далі про головні теми за день. Минула доба на Миколаївщині пройшла спокійно. За інформацією обласної військової адміністрації, російських обстрілів не зафіксовано. Сьогодні упродовж всієї доби діють графіки погодинних відключень в усіх регіонах України. Про це повідомляє «Укренерго». Йдеться як про промислових, так і побутових споживачів. У місцевій філії «Миколаївобленерго» уточнили, що відключення відбуваються згідно визначених графіків. Проте не виключають позапланових знеструмлень у разі перевищення лімітів. Слідкувати за ситуацією з відключеннями можна на офіційних сторінках підприємства у Фейсбуці та Телеграмі. СБУ та Нацполіція нейтралізували злочинну організацію, яка масово підробляла та продавала документи України та Євросоюзу. Затримано 9 учасників угруповання. Вони пропонували клієнтам підроблені документи для легалізації за кордоном. Йдеться про фальшиві паспорти, посвідки на тимчасове проживання в ЄС, а також водійські посвідчення. Вартість послуг становила від 300 до 700 доларів. За добу зловмисники штампували до півсотні замовлень. Для цього мали спеціальне комп'ютерне обладнання. Готову продукцію пропонували у створених телеграм-каналах, а відправляли її через пошту. Наразі всім затриманим повідомлено про підозру. На кордоні зупинили зловмисників. Серед затриманих – одесит, який разом з так званим клієнтом намагалися за винагороду у 8 тисяч американських доларів домовитися з прикордонником про незаконний виїзд до Молдови. Натомість отримали відмову і оголошення про підозру за спробу підкупу правоохоронця. Ще один ділок з Львівщини організував канал незаконного переправлення громадян за кордон. Разом зі спільником вони шукали клієнтів та супроводжували їх до місця переходу. Під час чергового трансферу працівник ДПСУ затримали організатора з 18 тисячами доларів неправомірної вигоди одразу від двох клієнтів, які чекали своєї черги. Дізнавшись про затримання організатора, його спільник кинув їх посеред дороги. Після цього зіштовхнув свою автівку в кювет і втік. Особу пособника встановлено. Наразі він у розшуку. Мільйонні збитки за камбалу та креветку. 23 травня під час рейду по ландшафтному парку «Тилігульський» екоінспекцією та правоохоронцями було виявлено порушника правил рибальства, який вів промисел без відповідних дозволів. Браконьєрський улов спричинив збитки рибному господарству на суму понад 2,5 мільйони гривень. За фактом складено відповідний протокол, матеріали направлені до суду. Підтримка молодих фахівців. У комунальному підприємстві «Миколаїв Електротранс» провели профорієнтацію для студентів машинобудівного ліцею. Юнаки ознайомилися з робочими процесами на підприємстві, а також отримали інформацію щодо працевлаштування. Чи є вже охочі поповнити команду КП – дивіться у репортажі Сергія Лисюка. «Миколаїв Електротранс» забезпечує пасажирськими перевезеннями десятки тисяч містян. Для безперебійного функціонування підприємство потребує фахівців різного роду, особливо коли частину робітників мобілізували до лав Збройних сил України. Ми не можемо сказати, що от є водій, тому буде курсувати транспорт. Ні, це каскад професій, які забезпечують повний цикл роботи для того, щоб транспорт рухався. Водій виходить на лінію і працює. До цього повинен бути ремонт, електрогазозварювальники, електрики, електронщики, слюсаря, монтери, які будуть забезпечувати повністю всю інфраструктуру нашого підприємства. Підприємство проводить профорієнтацію для молоді задля забезпечення кадрами у майбутньому. 23 травня «Електротранс» відвідали студенти Миколаївського професійного машинобудівного ліцею. Юнаків провели по території та розповіли про перспективи працевлаштування. Тут працюють фахівці, які можуть передати свій досвід. Це дуже багато чого вартує, тому що ми навчаємо, у нас дуже хороша, гарна база по кожній професії, от, де є всі можливості показати і навчити, але коли дитина, той же студент чи учень, прийде на підприємство і своїми руками все пощупає, покрутить його, то, як говорять, краще один раз побачить, чим 10 разів почуть. То так само. 18-річний Денис навчається на спеціальності газозварювання. Хлопець задоволений візитом на підприємство і каже, його професія необхідна навіть у побуті. Цим я можу допомогти своєму місту і всій Україні.
навіть для своєї родини. Вдома щось там теж по своїй спеціальності можу щось виготовити, зробити. Враження доволі цікаві. Тут багато чого є. Є і так як електрогазосварка, так і газозварка. Тут можна зробити будь-які деталі. Потрапити на виробничу практику до підприємства можуть студенти будь-якої профільної спеціальності, зазначає директор Миколаїв Електротрансу. Ми заключаємо договір з навчальним закладом, людина приймається на роботу, людині оформлюється карточка для виплати заробітної плати, вона працює, ми її закриваємо години роботи і два рази на місяць отримує заробітну плату. Головне – мати бажання працювати, розвиватися і, знову ж повторюсь, відновлювати місто Миколаїв разом, долучитися до його відновлення. Юрій Сметана додав, двері підприємства завжди відкриті для молодих і перспективних працівників. Сергій Осюк, Владислав Невідомський, новини на телеканалі Март. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події, першими долучайтеся до сторінок телекомпанії Март у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт rkmart.tv. На території Вознесенського району у селах Обухівка та Миролюбівка відкрилися підрозділи місцевої пожежної охорони. Над їх створенням громади працювали з осені минулого року. Наявність таких структур дозволить скоротити час прибуття вогнеборців на місце пожежі. В обох селах пожежну охорону очолила Людмила Конєва. Вона має у підпорядкуванні 14 вогнеборців та 3 одиниці техніки. Підрозділи створено завдяки співпраці місцевої влади, підприємців та обласного управління ДСНС, яке надало пожежний автомобіль, комп'ютерну техніку, спецодяг та необхідне оснащення. Кабмін затвердив порядок надання військовослужбовцям додаткової відпустки за знищену російську техніку. Про це свідчить постанова від 21 травня. Згідно неї, загальна тривалість відпустки не повинна перевищувати 15 календарних днів на рік. За кожну ліквідовану одиницю з числа кораблів і літаків передбачено 5 вихідних. ЗРК, гелікоптер, РЛС – 4 дні. Ліквідація САУ, РСЗВ, танка, БМП, безпілотника чи ракети – 3. Бронеавтомобіль – 2 вихідних. Також за рішенням командира військової частини відпустка може надаватися іншим військовим, які брали участь у виявленні або знищенні техніки окупантів. У Миколаєві продовжують розвивати плани щодо прокладання нового водогону, а також оптимізації апарату мерії. Про це під час нещодавньої прес-конференції розповів міський голова. Також йшлося про планування та реалізацію бюджету. Докладніше в наступному матеріалі. 13 травня під час сесії Миколаївської міської ради депутати підтримали виділення коштів на будівництво нового водогону. Місцева влада провела перемовини з державними установами щодо необхідних закупівель для реалізації проєкту. Про це на своєму брифінгу розповів міський голова Олександр Сінкевич. Що стосується змін на рівні міністерства відновлення, а саме звільнення пана Кубракова, це поки що не сильно впливає на цей процес. Але будь-які зміни, ви самі розумієте, можуть викликати подальші зміни, в тому числі і в самої агенції відновлення, що може насправді вплинути і затягнути наш проект. Але я сподіваюся, що зараз ми працюємо над системними рішеннями, які не будуть залежати від окремих осіб. Також у Миколаєві продовжується оптимізація підрозділів мерії. У рамках неї планується скорочення близько 20% штату посадовців. У першу чергу оптимізація торкнеться управлінських рівнів. В нас рівні управління дуже розгалужені. Тобто там є там мер, заступник мера, керівник департаменту, заступник керівника департаменту, начальник управління, заступник начальника управління, начальник відділу, начальник сектору. І так от там їх велика кількість. Тобто це буде якраз зменшення через об'єднання цих рівнів управління, лишення статусів деяких департаментів, зменшення, прибирання секторів. Очільник міста відзначив, попри невтішні прогнози, цьогорічний бюджет Миколаєва виконується. Ми його спланували для того, щоб по можливості отримати субвенції з державного бюджету максимально наближеним до реальності, я б навіть сказав, по песимістичному прогнозу. Тобто, як є, сказав я, так і плануємо. На сьогоднішній день все, що ми запланували, все так і йде. Тобто провалу по бюджету, про наповнення бюджету немає. Хоча, як ви бачите, додаткових робочих місць чи чогось ще не створилося.
Місцева влада оперативно реагує на всі можливі виклики, що стоять перед Миколаєвом, відзначив у підсумку Олександр Сінкевич, а також продовжує нарощувати зв'язки з потенційними донорами. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». У Вознесенську запустили перший на Миколаївщині модульний ЦНАП. Сучасну будівлю звели у зручному для жителів громади місці. У Миколаївській ОВА повідомили, що відтепер люди зможуть отримувати близько 400 видів адміністративних послуг в одному місці. Зі свого боку очільник області Віталій Кім зауважив, що потреба у відкритті ЦНАПів є ще у 15 громадах області. Реалізація такої ініціативи стала можливою в рамках проєкту «EU for Recovery», що реалізовується програмою розвитку ООН в Україні та Європейським Союзом. Наостанок про погоду у п'ятницю 24 травня. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка триматиметься у Миколаєві до самого вечора. Без опадів температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 31 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 37%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з «Мартом». Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайти rkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.